В естафеті «Веселі старти» участь візьмуть 40 спортсменів. Це підопічні міських територіальних центрів соціального захисту. Команди поділені за районами – Інгульський, Корабельний, Заводський та Центральний. Учасники зібрані, парад, гімн, короткі промови і перший свисток. Завдання фізично нескладні, але вимагають уважності та скоординованості, говорить директор міського територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг Сергій Бондаренко. Естафета – це перший етап спартакіади. Стрільба з пневматичної гвинтівки, далі шахи, шахмати, настольний теніс, дартс і арахокей. Ми такий новий вид ввели спорту. 62-річна Вікторія – капітан команди, завзяті олімпійці. Пенсіонери представляють центральний район. Ну, спорт, тому що я взагалі волейболом займалася, і тут моя подруга волейболістка. Ну і так дівчата за нами тягнуться, ми кожен день приходимо, фізкультуру робимо. Ну і тому вважаємо, що треба показати результати. Завдання різні. Рухливі, наприклад, пасування м'яча з оббіганням команди та катання м'яча між конусами палицею. Та статичні – це закидання м'ячиків до циліндрів або баскетбольної корзини. Вболівальники скандують назви своїх команд. Ці змагання проводяться для здорового способу життя, для людей, яким 60+, які вже на пенсії, і для них заняття на свіжому повітрі – це завжди здоров'я. Навіть якщо там щось неправильно роблять, а головне, що вони приймають участь – це великі емоції, а саме головне – рухатись, здоров'я – це саме основне. Започаткували цю спартакіаду у 2018 році. В 2022-2023 роках не організовували. Цьогоріч учасники змагаються вп'яте, розповів Сергій Бондаренко. Закриють захід 30 серпня. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.